в Іспанії у Алонсо є хороші шанси. Хто буде опозицією команди Феррарі на цьому етапі в боротьбі за третє місце, безумовно, має бути команда Red Bull. Вони пообіцяли нове шасі Себастьяну Феттелю, мовляв, із старим є якісь проблеми, саме тому він і програє напарнику. Хоча глобальна проблема в налаштуваннях. Він поки що не може знайти спільної мови із новими болідами Формули-1. В цьому плані значно більш виграшна ситуація у напарника Дані Рікардо, який прийшов в команду, йому не треба перевчатися, скажімо, пілотувати чемпіонський болід на болід менш гідний високого титулу чотириразового чемпіона світу. І Дані Рікардо на гран-прі Іспанії, я б сказав, зможе ще раз випередити Себастьяна Феттеля. Дуже тонка межа між тим, хто кого, але моя ставка на користь Дані Рікардо. По-перше, Себастьян Феттель ніколи не вигравав pole position в Іспанії. У нього 45 за кар'єру. На всіх трасах, які є в календарі чемпіонату, в нього є pole, тут в Іспанії не було. По-друге, Дані Рікардо протягом чемпіонату виглядає переконливіше. Ми бачили в кваліфікаціях приклади, коли команда випускає пілота, скажімо, Феттеля раніше. Дані Рікардо чекає до останнього моменту найкращих умов на трасі, виїжджає на одне швидке коло і показує його, щоб гарантувати собі другий, третій сегмент кваліфікацій. І це показує його впевненість у собі, впевненість в налаштуваннях. І я думаю, що ця впевненість має його нас порадувати, ну а йому дати шанс виграти у Себастьяна Феттеля і на гран-прі Іспанії дуель. Ну, а вже які будуть холівари після цього, як вболівальники будуть оцінювати результати, я думаю, що ми теж нетерпінням чекаємо на те, що розгорнеться в інтернетах.